Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо чергову велику потву від датського бренда Savage Gear. Називається вона у нас 3D LB River Roach. Це означає, що хлопці, як завжди, не полінувалися і відсканували річкову плотву і відлили її в силіконі. Така вгодована плотвина з проробкою всіх деталей. Тут і зяброві кришки, і очі, і плавці. Ну, все виконано досконало, як завжди. І при цьому ще й досконало пофарбовано. Вони використовують технології фотохром, використовують флюоресцентні фарби, які максимально дозволяють відбивати світло від боків нашої приманки і, відповідно, відсилати його до очей нашого хижака. Крім цього, ще деякі елементи профарбовуються фарбами, які світяться в ультрафіолетовому світлі. І завдяки цьому наша приманка буде добре видна і в мутній воді, і в умовах поганої освітленості. Вони зробили 8 кольорів, серед яких 6 є натуральних, такі от різні платва, червона пірка, окунь, щучка, судачок. І є кислотні варіанти, які є активно провокуючими нашого хижака. Для того, щоб додати ще якихось моментів, які будуть активувати нашого хижака і провокувати його на покльовки, ми маємо наш пазик в хвості, в який ми можемо помістити шумову капсулу. Так само ми маємо такий же паз в брюху приманки. І ми маємо атрактанти і амінокислоти, додані в матеріал, які роблять його пахучим, і це теж додатково впливає і робить нашого хижака агресивним. Щодо того, як її оснащувати. Як правило, така приманка, ну, по-перше, вона є великою і своєю потужною грою, в принципі, може піднімати хижака з дна в верхні шари, і тому її опускати на дно сенсу мало. По-друге, вона коштує, в принципі, немало, і обривати її просто буде шкода. Оснащувати її я рекомендую стрінгерами, стрінниками. Менше можна з одним трійником, більше з двома. Виглядають вони ось так от. Робить їх той же самий Savage. Є різні варіанти по розмірам гачків і по їх кольор. Є червоні, є чорні. Хижак найчастіше атакує нашу приманку з пуза. Тому що, я ж кажу, ми її проводимо найчастіше рівноміркою або хвилеподібною проводкою в шарах води. І два гачки або один в пузі дозволяють максимально якісно реалізувати клювання щуки. А саме щука є основною базовою рибою, яку ви будете ловити. Звичайно, ну, в якихось скандинавських країнах, де є здоровенні судаки, є шанс ловити і судака на цей розмір. Якщо ж у нас в Україні ви знаєте такі місця, то дуже прошу поділитись зі мною інформацією, де можна ловити судака на такий розмір приманок. В модельному ряду у нас два розміри, 18 і 22 сантиметри, і вага 70 і 125 грамів. Для того, щоб ловити такими приманками, такої ваги, найчастіше я раджу використовувати мультиплікаторні катушки. Це якісь бочонки або силові мильниці. Наприклад, той же самий Trunks 301 шимановський буде дуже класним вибором для ловлі на таку приманку. Для того, щоб дізнатися актуальний асортимент та ціни, заходите в посилання під відео і дізнаєтеся всю інформацію. Для того, щоб не пропускати наші новинки, підписуйтесь на канал і тисните на дзвіночок. Для того, щоб мирно рибачити в мирній країні, допомагайте тим, хто її обороняє. Вдалих вам рибалок, великих трофеїв і до зустрічі на воді!